Поетапна реконструкція дорожньо-транспортної мережі Харкова – це величезний комплекс робіт, говорять у мерії. Одне з головних завдань – боротьба із заторами на дорогах. Виконуючий обов'язки міського голови Харкова Ігор Терехов вважає, що крім дороги, яка з'єднає центр міста із Салтівкою, необхідно ретельно продумати рух на перетині у звозу Клочківського із вулицею Клочківською у зв'язку із відкриттям зоопарку. Зробити срочно три транспортних розв'язки. Це перша розв'язка – пробівка Барабашова і спуск Весняна і вулиця Шевченка. Вторая развязка – это спуск Пассионария и улица Клочковская. Третья развязка, которая необходима – это Гагарина и Ландау. Головний архітектор міста Тетяна Поліванова додає, вулицю Весняна планують розширити та зробити по три смуги руху в обидва боки, а також передбачити реверсний рух трамваю від вулиці Пушкінської до моста. Однак перші етапи робіт для розвантаження потоку машин із Салтівки у центр та навпаки – це пробивка дороги через ринок Барабашову, говорить Поліванова, і двоярусна розв'язка в районі станції метро Київська. Одна треть города Харькова, население порядка 400 тысяч жителей, она нуждается в дополнительных транспортных магистралях. Сейчас со стороны Героя Труда и Московского проспекта это недостаточно. И двухуровневая развязка, подхватывающая вот эту пробивку от Барбашова на Киевской, она также фигурирует в генеральном плане, она существует, выводит транспорт, підхватує його і виводить його в сторону вулиці Сумської і далі по ходам. По новій дорозі на Салтівку чиновники планують запустити новий транспортний маршрут, який буде швидким та комфортним для пасажирів і зможе скласти конкуренцію метрополітену. Разом із цим будуть вдосконалювати маршрути трамваїв. 26-й маршрут буде по-прежньому ходити від Білгородського шосе до розворотного кругу Юго-Восточного з інтервалом 17-20 хвилин. Для того, чтобы обеспечить нормальное реверсное движение. Но с разворотного кольца Журавлевский гидропарк и до Юго-Восточной, самый нагруженный участок, мы добавляем 25-й маршрут, который вставляем в большие интервалы 26-го. Здесь мы с вами сохраняем интервал 5 минут. Жители Салтовки и ХТЗ не почувствовали ровным счетом ничего. Робота щодо розвитку інфраструктури міста ведеться постійно, наголошує виконуючий обов'язки мера Харкова Ігор Терехов. Усього, за розрахунками фахівців, потрібно побудувати близько 10 нових розв'язок, щоб у Харкові не було транспортного колапсу. В цьому році ми почнемо, в кінці року вже буде готова проєктно-смітна документація. Ми почнемо робити першу двохурівневу розв'язку, це возле метро Київська. Ми вивчаємо сьогодні опит, в том числе и мировой опыт, для того, чтобы правильно и четко сделать все развязки, которые помогут сегодня регулировать транспортные потоки и для того, чтобы трафик был безостановочным. Ігор Терехов запросив представників громадськості долучитися до обговорення реконструкції дорожньо-транспортної мережі Харкова, щоб спільно розробити сучасні та комфортні рішення. Лариса Говина, агентство телевидения новостей.